Волонтери громадського формування «Смілянська самооборона Січ» працюють, не покладаючи рук. Щойно відправили буханку в зону бойових дій, як звідти притягнули на ремонт позашляховик «Сузукі Вітара». Автомобіль постраждав під час виконання бойових задач і потребує ремонту двигуна. Тож, якщо в когось є можливість підтримати відновлення автівки фінансово чи запчастинами, волонтери просять долучитися. Адже нині хлопцям на передовій вкрай потрібна наша допомога. Сильний тил – сильна армія.